З яких пір Алла Добкіна манекенниця? Чи родина не була проти такого прояву? Тому що, зважаючи на обставини навколо вашої родини і прізвища Добкіни, то можна припустити, що не всі члени родини були, можливо, в захваті. Я на самом деле считаю, что творчество должно оставаться вне политики, и моя семья всегда меня поддерживает, тем более я ничего не вижу плохого. Абсолютно. Вас, можна сказати, розкішні сукні переслідують, тому що спочатку одне весілля, потім друге весілля, тепер вихід на подіум. Власне, весілля було два. Спочатку у Харкові, потім у Туреччині. У Харкові під вінець буквально йшли у кросівках і штанях. І всі були дуже здивовані таким вибором весільного вбрання. Ну, на самом деле, там просто условия не позволяли другого формата. Да, в принципе, я с детства, наверное, мечтала так выйти замуж. Мне было очень удобно, и вот всем невестам советую одевать кроссовки, потому что это нереально удобно. И на второй свадьбе я через полчаса уже сняла туфли и ходила босиком под платьем, поэтому каблуки – это не сильно моя тема. Писали про різні суми грошей, у які вилилося весілля в Туреччині з польотом всіх гостей, розкішних готел. Якщо розставити всі крапки над «і», підраховували, скільки коштувало весілля? Катюш, я займаюся тільки організацією. Я не знаю фінансової частини. Взагалі? Вообще. Я так розумію, що фінансову частину взяв на себе тато і наречений. Тільки наречений. Наречений? Хто наречений? Любимий мій чоловік. Ми трошки заплуталися у твоїх весіллях. Ніби ж було весілля не так давно. Тобто ви встигли розлучитися і знову вийти заміж. А скільки ж тривав минулий шлюб? Я не хочу це обговорювати. Це просто. З моїм мужем теперішнім ми 2 роки були до цього місця. Взагалі ми з 5 років знайомі, тому можна сказати, що у нас дуже давня любов.